Збитки не рахуємо, тому що ми відношення до агрофірм, які працюють в нас, ми безпосереднього не маємо. Зараз, на даний момент, працює комісія по двох агрофірмах, які в нас зареєстровані, це які орендують наші поля. Людей городину пошкодило, дерева, виноградники, от так подбивало дуже багато плодів і дуже багато листя, і в зв'язку з поривами вітру і теж і на полях, на огородах полягла пшениця, ячмінь. Конкретно ніхто не говорить, які там збитки є, але загальному говорять, що є збитки. В громаді в нас 1300 приватних господарств. Практично 80% території було побито градом. На даний момент люди ще надіються, що не все пропаде, що частина врожаю буде врятована. Підтоплень як таких не було, там декому в гаражі понатікала вода, декому на подвір'я, там в основному так не було сильних підтоплень, тому що територія громади нашої знаходиться трошки вище над рівнем моря, і вода практично вся стікала у водовідні канали.